Блін, а що ж робити? Дома нікого немає. То глибоко мені вже надоїло все обустроювати знову обнови. Немає, що блін робити, як обично. Опаля, а що це мені прийшло на планшет таке, блін? Вже це не сіка мені хоч хоче написати, що аж, блін, від інтернету шле. Так, ні. Робота. Повториться всі завдання, що розв'язало протягом тижня, і буде додому написання контрольної роботи в понеділок, блін. До мене зараз будемо, блін, готуватися, бо що це таке? Ну, вже мені задовбало, бо стільки б її написати і все. Давай, пока. Тепер надо тільки, блін, її. Подожди, та де вона? Що мені вже опять, блін, дзвонить? Я ще, блін, піду і дзвонить нафіг. Тюбін, диви, немає, немає її. Господи, помилуй! Оце мені, слава Богу, зараз я як відкрию, диви, що вона так тарабане? Так, ти замок я поламаю. Давай, блін, привіт! Давай бесіше вже заходь. Давай, давай. Давай, поки ти розводиш, розкажеш, що ти як там. Люся, та ся розвивайся, як нормально. А ти сестра як подзвонила, то сразу примчала, бо вже й забула за ту твою контрольну, блін. Пошли. Да, давай, проходь. Ой, а що, на вулиці вже так тепло, чи що? Да, дуже тепло, я прям в одній футболці і джинсовці, вообще класно. Вау, прикольно. Ну, короче, блін, все, давай вже будемо цей готуватися до цієї контрольної, блін. Сідай. Ось що от в мене двері вже великі стол, хоч троє людей, блін, влізуть. Та-да, блін, Йося, я бачу, який в тебе великий, блін, стол. Ну, давай вже будемо готуватися. Ці контрольні, дебіли, ну, не хочу нічого робити. Боже, що вже таке? Стефан, блін, мене все вже раз. Щас, раз, два і три сторінки. Ні, дорога, щоб він зайнято. А я вже так сіка на 11 днів залишилося до кінця года, до випускного нашого, блін. То я не буду новий зошний год. Господи, нічого, будеш потім ці на клітинки просто носточок собі якогось одіриш і будеш, блін, писати. Ну, скільки вже так людей писало, нічого. Що, в мене теж закінчено так само, як в тебе, нічого ж. Я вона буду цей на листочку писати, коротше. І плюс, коли ми вийдемо зі школи завтра і будемо робити, ай, господи, контрольно, але спеціальні жорсти для контрольних робіт роздає, а не такі, як то, блін, фігніфі. От дурна башка, ну да, блін, так, коротше, все, давай вже будемо робити, тому що тут не початий край в мене і в тебе.
Давай. Давай так. Одне завдання ти читаєш, друге я. Отак буде очередність. Сюди прийти. Ну окей, все, давай. Перше, укажи, нам же тільки третій варіант треба зробити, два файли по три варіанти. Так, укажи точки, де зображений на малюнку. Це виходить один, ага, мінус, ну так все, я поняла, буде мінус три, а в тебе? Стефа! А що за кубічка, якщо? Ну що, на тебе в тарілочку? Давай. Да, в мене теж так вийшло. Так, все, давай перше, у нас було мінус три, да? Зараз перше ми беремо. Мінус три. Так, все, переходимо до другого завдання. Читай. Укажіть числа в порядку спадання. А як це робити? Не знаю, як його робити. А, то подожди. Ну так, давай 3-1 напишемо, потім звіримося. Давай. Отак от. Б. Ой, напевно. Йося, блін, ну ти кінчу наїсть. Зараз, подожди. Хочу звернутись. Добре, Трента. Так, тепер я. Укажи точку, розташовану ліворуч від точки К4. Ліворуч все йде на мінус. Тому, блін, навіть черновик. Давай черновик. Ще черновик. Через 20 хвилин. О, блін, чуєш, тривога? А ну-ка, подожди, що, блін, реально чи що? Блін, а реально, да, сирена. Здубали ці довбана орки, блін, ці всі. Та ну, Стефа, нічого це. Надо, у нас все равно все є. Калідочки, все це, блін, є. Так що, отак і, блін, будем живем з тобою, Стефа. Та ну, блін, мені якось стрьомно. Так, нам ці проговорювати не надо, нам тільки прикидство проговорювати. А, ну так, в принципі. Все мені там стрьомно. Давай далі приклади писати. Стефа. А що за кубничка, якщо? Ну що, на тебе в тарілочку? Давай. Фу, блін. Я вже устала ці примери писати. О, кубничка! Спасибо! Йося, блін. Чуєш, Стефа, а може ти в мене на тувку останешся? Давай сьогодні в час ночі усіком місці будемо дивитися. О! Так, кстати, Валік, давай я своїй мамі подзвоню, спитаю, а ти свої пока. Алло, мам, привіт! А можна я сьогодні залишуся на ночівлю у Йосі? Будь ласка. Ми з нею зараз готуємо до контрольної роботи. Дякую. Йося, мені дозволила мама, а тобі? А, мені теж мама дозволила. Я їй ще написала, коли ти тільки до прийшла. Я тільки там собаку, я їй там в телефоні, коротше. Написала. Але ж ти розумієш, що ж мама буде вже ж з папою вдома в те время. Тому ми з тобою треба буде піти на якесь прикольне місце. Ну да, розумію. Нічого, якось з тобою ми викрутимося. Ой, любасто якось викрутимося, ти що, нас з тобою не знаєш. Все, коротше, давай, іди сюди.
Зараз будемо з тобою закінчувати наші приклади. І ще давай зробимо не на завтра і не післязавтра. І тоді взагалі буде гуляти. Так, все, пишемо. Все. Хвости доплила. І плачу, що вже оділа. Я так вже замалювалася принципами уроками. Ну так, а ти ж там собі вже хвости оце все заплила. Ну що ж, дивися, я вже собі плаття натягнула. І хвости ще вже теж доплила, такі як у тебе. Так що, отак. А це де твоя мама? Чого до сих пор нема? Слышишь, а де ти отримала таке саме плаття, як у мене, ще й візіночки? Ну що два мені, та ще дурна вже не буде прийти ж. А що ж вона мені оце ще краси дрони? Алло, мам. Де ми тут гуляємо? Хорошо, давай, ага. Понятно, хорошо. Ну, Андрія, оце плаття мені його мама купила, десь то я і сповнила, що тебе так само, то й прихватила його, бач, пригодилося мені. Прикольно, понятно. О, бачиш, ми якраз ти хотів якраз маму. Ну, пошли, зараз вона вже все відкриває двері. Ну, да, так що ж отак. О, якраз твоя мама, пошли. Добре, тоді гуляйте, гуляйте. Хорошо. Здрасте. Ну добре, мами, тоді пішли. Так. У нас зараз з тобою стає план. Нам треба дочекати часа з 30, часа 20. Ночі. І щоб ми вже дивилися Усіка. Ой, Усі, взагалі імба, все. Ну, як так, як ми вже з собою вже всі уроки вже поробили, то, може, давай вже ще там погуляємо в шості, подождемо, коротше, отак. О, так що, давай ми ще будемо ждати з тобою на пряму трансляцію. Зараз я тут на планшеті якусь включу. Ой. О, давай. Ух ти, яка прикольна картинка. О, тут. Ах, уже і потемніло, що за світ включу. Все, пошли ти. Ой, там тихо, твоя мама ж, наверное, там спит. Хорошо, хорошо. Прикольно, скажи. Да, класс. Давай, давай, давай. Удар. Я одразу двійка. Те, що використовує Тайсон Ф'юрі в першому раунді в кутку. Тайсон Ф'юрі підпускає його українець, викидає свої удари в тулуб суперника. Ну, а тут... Давай! На! Тут... Ой, що ти боїшся, блін, Ф'юрі? Давай, Усі, давай! Так, думає Тайсон Ф'юрі. Давай, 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 давай! Що б хотів згадати? Я хотів згадати, як Тайсон пробував дзюбла. Подивіться! Давай, давай, давай! Шорти і пояс. Тайсона Ф'юрі. Та вже на груди натягнув, щоб просто не можна було бити в тулуб, а тут ти боїться ударів Тайсон Ф'юрі, хоч і завжди говорить, що корпусом не захворює. Давай, усіх, усіх, но. Хо-хо! Ф'юрі одразу стрілює. Воїн українця точно в ціль. Ну що, я тобі поправився в морді. Ти що, диви, ну давай. Дивимося. Ого, дивись, він Ф'юрі виповнив. От це да. Два. Ого, у нього заручі, звісно. Слышиш, так все дряти рамки буде. Блін, дивись, виграє. А ну-ка, йо, дозуємо. Да, вообще, слышиш, імба. Реально, дозуємо, звісно. Давай, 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 давай. Усік, усік, давай, давай, усік.
давай, давай, давай. Ручку ты легкой сними, и то мне больно. Ну все, тебе из конца. Давай, давай. Юрка, давай, мы с тобой вместе сбили за него. Давай. Усик, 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 давай. Что нашло, понесло. Дети вообще выиграют, вообще будет классно. Давай, опа, ча, вот, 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 хорошо, хорошо. А ну-ка, по-моему, его еще понесло сейчас, да? Что мне так кажется? Нет. О-о-о-о-о-о, давай, давай. Все, давай, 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 крепаш. Ты плачешь, вам, все, вам, просто усик молодец. Давай, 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 я понесло. А ну, а ну, ну, о, все, давай. Всё, Стефа, мультик абсолютно не порвало. Трансляция закончилась. Просто... Теперь можно уже, наверное, спать, хотя я думаю, мы с тобой не заснем. Теперь. Да, Юся, блин, я даже не знаю, что мне не сказать можно. Да, я тоже думаю, что мы с тобой не заснем теперь. Подаваем чай свет, попробуем. Пошли, пошли. Ой, боже, класс.